Добрий вечір. Четвер, 21 година. Це значить в ефірі АТР Прайм Скрипін. І ясна річ, що напроти є гість, якого ви бачили на обкладинці YouTube-трансляції. Так точно, анонсований Ігор Кондратюк, шоумен, телеведучий, співав 20 років, грав «Что, где, когда». Я не співав, я вів. Ну, ти разом з глядачами співав. Да, співав. Було 20 років поспіль. Але зараз у нас таке от те, що називається збудження, відбувається в суспільстві завжди. Зокрема, це пов'язано із тим Євробаченням, яке ми пропустили, а тепер знову скандали. Різноманітні заяви роблять просто люди. Зокрема, Ігор Кондратюк, який дозволив собі розказати... Що? А що я дозволив собі? Ну, ти дозволив собі розказати, як вирішити проблему Донбасу. А, ти маєш на увазі, ну ти ж до Євробачення ніякого відношення немає. Що ти робиш політичну заяву, Євробачення дуже політизувалося в Україні. А, ти все... Зовсім. О, Господи, як ти це все тому що, а ти що, не знаєш, що знову був цей скандал? Через мене? Ні, дружина колишнього народного депутата Лещенка про притул поганих речей понаписувала через Євробачення. І це буде початком нашої розмови, між іншим. Чому? Тому що сказала, що це глупство не дозволяти їхати в Росію, виступати тим, хто... Тобто не дозволяти їхати від України на Євробачення тих, хто гастролює або планував гастролювати в Росії. От це ж нові правила встановили. Дивись, це ж все, їй треба сказати дружині Лещенка, може вона не в курсі, це ж все зроблено для того, щоб не відбулося те, що було в минулому році. Це мені зрозуміло, дякую. Ну так, і до речі, я тут тепер завжди говорю, що я говорю як приватна особа. Я зробив, ти сказав, політичну заяву, я написав як користувач Фейсбука, який вміє працювати на клавішах, і якому обридло прізвище Штайнмаєр, я закінчив фізичний факультет. У нас формули Гай-Люсака і інших цікавих мужчин, вони набагато... Ти написав, правильно, приватний пост, а у нас журналістика зараз, вона на такому високому рівні, що це робиться Ctrl-C, Ctrl-V, і посилання на Інстаграм, на Фейсбук, на соціальні мережі і так далі. Диви, якщо про Євробачення, я підтримую, я не читав Сережу Притулу, я вважаю, що минулорічна історія... Це його дружина. Це діджей Настя зробила. Це дружина Сергія. Ти про Притулу. Боже, так, ти про Притулу. Ні, дружина Лещенка зробила пост про Притулу. Вони обидва Сергія. Сергій, я так само вважаю. Я в цьому сенсі з 2014 року абсолютно не змінив своїх позицій, хоча, як казав Кравчук, тільки ідіоти не міняють, так сказати, своїх поглядів. В даному випадку мій погляд, він абсолютно однаковий. Росія є агресор. Їздити до агресора не можна. Некрасиво, неправильно, ні по поняттям. Тільки от Кравчук погляди поміняв. Ну, тепер він каже, що треба їм зустрітися вдвох президентам, при тому, що він же 5 років останні бачив, що зустрічалися іноді Порошенко з Путіна, нічого це не дасть. Я вважаю, що це неправильно. Але винний в цьому не Сергій Притула, не Оргкомітет Євробачення, а у всьому, що відбувається, а держава Україна, яка вирішила, так само, як дружина Сергія Лещенка, депутата, діджею. Колишнього депутата. Колишнього депутата, екс-депутата. Вона вирішила, що це можна. Я вважаю, що це не можна. І тому, дивись, ти питав, про що я буду з тобою говорити, у мене є список. Я питав до ефіру. Так, список. А вистачить години? 55 хвилин, по-перше. І глядачі мають пам'ятати про Viber, плюс 380 73 419 41 58, і так само skype atr.tv. Якщо хочете ставити питання, ставте. А я про високе, про мистецтво. Тут чатик читаю на трансляції на Скрипін.ua, паралельно ж іде. І кажуть, Кондратюк відомий тим, що гнобить молодих виконавців і просто перетворює їх в рабів. Ні, це неправильна думка. Це думка написана або якимось, як це сказати, українською, точніше, злопихателем російською, або людина, яка чула звін, а не знає, де він. Я єдиний продюсер, співак якого жив в власній квартирі, їздив на авто, і в нього було безліч всяких радостей. І не отримував я з цього ніякого зиску. Це неправда. І взагалі я про це забув, а люди пам'ятають. Пам'яті людей, краще б ви гарно пам'ятали, що я 20 років роздавав все, що міг людям на Майдані. При цьому, звичайно, не бажаючи отримувати потім якісь нагороди і дипломи навіть. Дістали відповідь? Дістали. Я прочитав з чатика. От як... А ця людина хотіла, щоб ти обов'язково поставив? Ні, я вибираю тут деякі, розумієш, тут же
в чому Складність? відмінність там от телебачення класичного від інтернету? От по останніх дослідженнях вже показники в телебачення падають, в інтернету зростають, особливо в соцмереж зростають ще більше, ніж просто в інтернету. Люди беруть звідти інформацію. Але от в чаті писати, це ж анонімність. Тобто можна дозволити собі... Дивись, я, до речі, не проти анонімності. Звичайно, де вона, в людських відносинах я не проти анонімності. Да, мені багато людей писали там з приводу тієї ж моєї формули, яку я назвав своїм прізвищем, тому що просто інший німець називав також своїм прізвищем. Я не проти цього. Я вважаю, що там не подобається людина, бань, взагалі нема питань. Я просто вчора десь прочитав в тому ж інтернеті, де ще можна читати цікаві речі. Як цікаві? Відносно цікаві, звичайно. Що лише 11 людей, 11% із опитаних знають, як відрізнити брехню від правди в новинах. Мене колись середній син, до речі, запитав: папа, я тут почитав твою статтю, він фанат мій, він вважає, що це все метушня. Він каже: ти що реально можеш відрізнити брехню від правди в інтернеті? Я йому кажу: дивись, окей, припустимо, візьмемо українську політику. От іде публікація, і як розібратися, брехня чи правда? По-перше, для цього треба розуміти, що останні майже 30 років я живу і цікавлюсь життям цієї держави, не беручись в політичних партіях ні в чому. І відповідно, якщо хтось напише раптом, що десь там Петро Симоненко став, не знаю, капіталістом номер 1, я скажу, що це брехня, не в сенсі, ідеологом капіталізму. Я б якраз посперечався. Ні, ідеологом я маю на увазі. То я б тобі сказав, що він там був... Тобто, я говорю, є якийсь набір знань, який не дозволяє просто приймати на віру все, що пишуть. Так ось лише 11% таких, як я, і то, я думаю, мене дуже часто обдурюють ті, хто публікує всякі ти взагалі всякі бачив, почнемо з найактуальнішого, бачив... Вибач, перед нашим з тобою ефіром була година, коли сидів шановний, я не побачив, тому що я прийшов прямо під ефір, і він сказав, що згідно з опитуванням агентства «Рейтинг», довіра до президента зростає. Доводиться вірити, тому що це... Таке про це опитування, це опитування сьогоднішнього дня. Це взагалі свіжа. Це не рейтинг, здається, зараз я... Ні, рейтинг. Було написано рейтинг, я сидів якраз, з дівчиною гримувався. Ти про рейтинги як дослідження. Дослідження, да. Опитування. Так, і там от є найвища довіра, це до атошників, до тих, хто захищає, і до волонтерів. Для медіа там ситуація взагалі печально? Мега неприємна. Та. Там під час виборів взагалі недовіра значно перевищувала. Тобто ти хочеш сказати, що медіа зараз довіряють менше, ніж Верховній Раді? Я маю на увазі, що ти кажеш, 11% тільки перевіряють інформацію, думають там. Ні, можуть відрізнити п'ятою точкою відчувають, що їх водять довкола пальця. Щось воно якось не складається, розумієш? От рейтинги показують, що от рівень українських медіа, і взагалі, як би це не прикро було визнавати, він скотився, вибачте, там десь посередині цього списку рівня довіри, або трошки нижче, ніж посередині. Тому що найнижчий рівень українських суддів. Я розумію. Це там от тут стільки, 4 плюс 5, здається. А як йому бути високим, коли вчора, це, до речі, одне з небагатьох, за що я 2 руками позивали всіх прокурорів, тестують, а 30% не знають законів. Прокурори, я не розумію. Футболісти знають закони, правила футболу, що от м'яч, вон ворота, і не можна грати руками. А тут 30% просто... До прокурорів теж там прикра ситуація. По рівню довіри, так. До суддів, прокурорів дуже низький. Тобто судової системи? І до антикорупційних органів низький рівень теж. До поліції. А чому? Тому що вони просто говорять і нічого. Яка твоя версія? Ти ж стежиш. Тому що понастворювали, нічого не відбувається. Реально. Де гучні справи там. Де посадки? Посадки трошки якісь такі... то що таке, я вже... Селективні посадки якісь відбуваються, і то це теж СІЗО, це посадкою назвати... Вони ж обіцяли навесні саджати. А відбувається це осінь. Правда, по-моєму, не сказали, яка весна, якщо бути так чесним і коректним. Так, давай з резонансних речей.
я для себе виписав, це все події останнього часу. І оскільки у нас в політиці, а ти дозволив собі політичний написати, хотів сказати, Ну, а чому ти вважаєш, що мій пост політичний? Він постгромадянин, який сидить і пише про те, як би він, цей громадянин, тобто я Ігор Кондратюк, якому там 57 років, бачу урегулювання цього конфлікту так, як це потрібно мені, як громадянину України. Ну, ти... А не німцю, якому логічно. Так, це правда. Я написав після того, як з'явилася маса інформації про те, що він же, цей же мужчина на букву «Ш», він, виявляється, усміряв в лапках Абхазію і Грузію. Так. І в результаті Абхазію Грузія втратила, там такий совок совком, там військова база російська прекрасна. Ну, там ще є така жіночка з Фінляндії, якщо не помиляюся, Тельєвіні. Ну, Тельєвіні про північну цю Осетію. То, що грузини винні в тому, що... Да ні, вона написала, що вона не може визначити. Я читав в російських джерелах, хто винен, грузини чи росіяни. Що визначити неможливо. Тобто цьому Штайнмаєру вірити треба абсолютно менше, ніж мені, або будь-кому з 12 тисяч українців, які напишуть свої формули, клянусь. Вірю. Так, дивись. Та вони називають мій пост політичним. Дивись, оскільки... Мій пост просто такою наївною. Нормальний пост. Новину зробили всі. Ну просто новину. Реально я радий. Формула абсолютно прийнятна. Я от побачив картинки зафотошоплено, що в Луганську там зібралися в якісь флешмоби, типу «Хотім в Росію». Ну так хочеш, так їдь, що ти сидиш. Ще нема питань, да. Кордони відкриті. Зараз навіть можна поїхати в Данію і жити спокійно. Ну в Данію ні, вони в Росію. Так що, і тому, якщо такий пост є, то зараз буде коментування всіх таких резонансних штук. Ну як резонансних? У нас влада, оця от моновлада, вона полюбляє щось яскраве і шоу постійно. Таке враження, що ми постійно в якомусь шоу живемо. Вони в цьому спеціалісти. Тут я без іронії кажу, да? Тобто, мовно кажучи, якби ти прийшов до влади, ти журналіст Скрипін, який трошки провокативний в моєму розумінні, то ти би почав з свого коника. У тебе немає іншого виходу. Розумієш? От ти скільки років займався, що ставив яскраві постановки, ти робив фільми якісь касові. Ну і як ти сядеш і тут же почнеш перейматися проблемами сільського господарства чи зовнішньою політикою, ну це трошки нереально. Ми ж Ну а чому? Ми ж не школярі. Ну тому що до цього ж ніяк не йшло. Добре. Дивись, а давай не будемо його критикувати. Кого? Я зараз Зеленського? Ну, звісно. Ти ж про нього кажеш, що зараз вони продовжують шоу робити. Так, сьогодні з поліграфами. Я опублікував сьогодні, от останнє, що мені просто стало цікаво, я ж фізик, думаю, що таке поліграф. І я опублікував коротеньке відео 2014 року, якесь місто в Міннесоті, і слідак їхній, значить, він показує, як працює поліграф. Він одягає, значить, артеріальну цю манжету, да? Він одягає на палець, це єдине, що ми бачили, наприклад, у Дубінського, він одягає сюди таку штуку, і він розказує, що отут тиск збільшується, тут людина дихання якось, якщо там неправду відповідає, збільшується, а тут, я так розумію, не знаю, що тут, мабуть, теж тиски якось перевіряються. Коротше, мінімум 3 датчика, хоча є версія, що ще один датчик чіпляють. Куди? Відповідно, кажуть, що є датчики, які тут фіксують. Да. І теж, типу, пульсом чи з виложенням, я не знаю, якось пітніє людина. Ну, відповідно, я зробив для себе висновок, що одним датчиком, мабуть, трошки не точно. І до того, що хтось мені написав в коментах, я, до речі, цього не знаю, що суди не приймають. Звісно. Не приймають? Ні. Так, а навіщо, вибач, тоді у нас в Україні чи в світі? Ну, в світі взагалі це під сумнів поставили доцільність проведення такого дослідження, тому що... Тобто, іншими словами, це барабан, це шоу? Ну, так. Так, в Україні шоу не робити майстри. В Україні для суду це не є доказом, і це справа добровільна. Її, скажімо, застосовували, якщо ми вже про переатестацію там ти прокурорів згадав, то під час переатестації поліції або атестації, власне, вони мали... Коли Леваков прийшов на міністра, да, це яка там Денаєм брав участь в комісії Мустафа. І ти там був? А, вибач, вони мали заповнювати бланк, писати, що вони не проти пройти там поліграф-тест. І все. Більше, далі це за собою юридичних наслідків ніяких не тягне, доказом в суді це не є.
ні стосовно чого. Так? Ну, жіночка відкоментувала, що це не є доказом в суді. Ну, так. відповідно, а про що тоді мова і навіщо? Ну, а картинка? А наживо транслювати на Фейсбуці? Ну, всі дивляться, от хайп. Я ж чому за хайп кажу. Але я підводився до великого прес-марафону. Я не дивився. Не дивився? Дивись, я тобі скажу чесно, Це ж теж я шоу. зараз скажу, потім знову використають проти мене ті, хто дописує. Ні, не дивився. Давай про прес-марафон. Не дивився, мені це не цікаво. Чому? Ну, тому що треба судити про людину, треба судити по ділам. Добре, значить, так Ти думаєш, я одразу бачив хоч один конференцію Порошенка, яких у нього, до речі, не було? було. Парочка. Півтори. Ну, півтори, може, Півтори, було. так. Я бачив пару новорічних звернень Порошенка. Ні, мабуть, всі, ну тому що сімейно Новий рік зустрічаємо після президента, як правило, да? А так, ну, а навіщо? Судіть по ділам, смисл слухати це все. Я не бачу взагалі. У мене не було нагальних питань, які б я поставив, і після відповіді сказав, окей, життя змінилося. Тобто нема питань. Взагалі. Взагалі нема питань, є бажання подивитися, що буде. Добре, інша хайпова тема. Ну, ти знаєш, за горіла хата палала. І про хор вірьовки. Знаю, написав також пост. Дивись, Я не читатиму зараз пости в голос. Ти можеш сам їх озвучувати. я тобі власну кажу, позицію. ні, я коли сказав зараз, написав пост, я маю на увазі, це мене зачепило. Ну, тобто я це маю на увазі. Ну, я вважаю, що це ганебно сміятися над тим, що у когось згоріла хата, хоча дехто вважає інакше, наприклад, там Коломойський. Ну, для мене це не збагнено. Може, тому що ми різних світоглядів, національностей, я не знаю чому. Ну, мені абсолютно зрозуміло, що при всіх незрозумілостях з Гонтарєвою, да, вона не під слідством, її ніхто не звинуватив, і навіть вона десь працює в якійсь шановній економічній школі, і так просто ржать з того, що в неї щось згоріло, ну, це абсолютно безглузда історія. Вона мені, ну, вона не моя. Тобто я цього не можу. Я не радію, коли у сусіда здохла корова. Є в мене така, ну, мабуть, не мейнстрімівська риса в характері. Ти розумієш, от, якщо говорити про український шоу-бізнес, та взагалі, і там іноді, навіть не іноді, а дуже часто в тебе виникає природне бажання сказати там якимось естрадним виконавцям, нічого не говоріть. Не треба, ви краще просто співайте. Тому що вони, коли починають коментувати політику, і там от багато всяких речей. Так, знаєш, що вони починають коментувати? Пристають же. Ну, пристають же. Відкоментуйте. Ти ж бачив, як Вінника піймали, і там от... Я, до речі, не прослідкував за цією історією, і я, чесно кажучи, я десь колись уже, може, навіть тобі казав, і у мене, я не хочу ображати наших співаків, да навіть, можна сказати, себе чи тебе, ну, у кожного є свій рівень компетенції, розумієш? Я не звертаю увагу на те, що хтось щось про щось ляпнув. А давайте дружити. А давайте сыграем футбольний матч Україна-Росія. Ну, це просто ляп-ляп-ляп, воно абсолютно безглуздо. Це Саленко сказав. Великий футболіст Саленко, якому 50 років, щоб ти знав сьогодні, і який тримає рекорд забитості кількості м'ячів в одному матчі на чемпіонатах світу в 94-му році. Запроданий став грати за Росію. І він сказав, а от якщо зіграти матч Україна-Росія, то буде большое об'єднання народу. Ну, маячня, всі це розуміють. Чого звертати увагу на це? Чого звертати увагу на те, що сказав Вінник, чи куди його зааплікували? Я до чого? Дивись, з кварталом і вірьовкою, ну, тобто хором вірьовки, вийшло так, що а вони ж про політику нічого не говорили, вони просто вийшли, заспівали. Тобто вже і це не допомагає. Тобто це рівень притомності. Тобто вийти... Це рівень жарту. Тому що про інші жарти, які були на цьому концерті, вони ж, це ж не була у нього телевізійна передача з одного жарту. Там було ще декілька, на це ніхто не звернув увагу. Тому що все інше трошки нікого не дьорнуло. Ну як, вони ж не перший раз потрапляють зі своїми жартами, рівнем жартів ногами в сметану. Ну. Вони не дав. Дивись, ми з тобою обидва зібралися ті люди, яким не подобаються ці жарти. Ну тут можна посадити, у них великі рейтинги досить цих телевізійних передач, і продаються квитки давно, і були дорого, часи, і дорого, коли неможливо було купити квитки на квартал. Як зараз, я не знаю. Я про те, що це рівень... дискутивний. Для нас з тобою він не підходить і для дуже багатьох моїх дописувачів, наприклад, в Фейсбуці. Це єдине місце, де я спілкуюсь з усім загалом, окрім своєї дружини, сім'ї там, і по роботі. Для багатьох не підходить, але це шоу має право на існування. Ти можеш не любити Вінника, чи Полякову, чи Бумбокс, вибач, але у них є свої глядачі.
І наша Слухай, печаль в тому, що... Я глядачів палкою не відганяю. Справа в тому, що ти згадав про футболіста, вже прізвище забув, який Соленко, Олег Соленко. та, Ну, що ти не в курсі? сказав таке. Він що зробив? Він знявся в кліпі в Росії ж тоді. В кліпі, що за мір навсегда, хто поссориться, свиня. Розумієш, там так виглядало. Це вчинок же ж. Це не просто щось ляпнути, та? Це не був монтаж, це не була підстава. Ні. Ну, диви, якби він мене спитав, я сказав, що це дурня. Так як коли спитаю Ваня Дурн в 2014 році, як тільки все починалося, я йому сказав, не роби цього. Він, типу, от у мене презентація там в Пітері в клубі. Я кажу, Вань, ти туди поїдеш і тут будеш зрадником. Тому що відбулося загарбання Криму. Ну, я кажу, вибач, ну. Ти хотів мене запитати? Ну, хорошо, я понял, типу, твою точку зрення. Ну, понял. Воно нічого не зобов'язує Івана. Я на місці Винника це б не робив. Я не вірю в мир з Росією, тому що Росія вже який там 6-й рік показує, що, ребята, попустітесь, мир буде тільки невідомо коли і невідомо на яких умовах. Ну, в смислі, не на наших українських так точно. І мені дивно, що там це, як його звати, Богдан Єременко, да? Чи хто зараз цей виступав? Це голова комітету? Да, голова комітету. Так, Богдан Юрійович. Я читав його пости, до речі, на сайті «Нового времени», ну, можна сказати, всю каденцію Порошенка. Ну, мені здавалося, що нормальний, при тямі. І тут він виступає і каже, що ми готові на компроміси. Ну, мені здається, що всі ті пости, які були до цього, були абсолютно пости тверезого мужчини про те, що це неможливо, що Росія з'їхала з катушок і так далі. І тут він... Що відбулося, я не знаю. Тепер він заявляє, що... Політика, дипломатія, це так пояснюється, в принципі, дуже часто. Тому що про його, якщо біографію брати, то він же мав проблеми по своїй службі, бо він був, якщо не помиляюся, консулом або там працював в посольстві України в Туреччині. Да, в Туреччині. І, власне, зробив заяву, підтримав Євромайдан і сказали геть звідси. Потім очолив Майдан закордонних справ. Там була громадська організація. Його вигнали з міністерства при Януковичі. Так. Ну, от мені здалося, що людина розуміє, ну, у нього є якесь розуміння тенденції, він не заангажований. І тут він каже, що ми готові на компроміси. Неможливо робити компроміси з агресором. Я собі цього не тямлю. Можеш називати мене чорно-білим, можеш називати мене впертим віслюком, дурним, ким хочеш. Але я не знаю, як можна з агресором миритися. Ну, у мене в правилах життя, мене так вчили батьки, не знаю, таких історій немає. Так, а що, тобто це не завжди? Так, що? Я не знаю, як можна мирити. От ти завтра прийдеш до мене, Роман Скрипін, забереш у мене машину, спалиш мій сарай, на якому сонячні батареї, і потім мені хтось каже, ну замирись. Та йди ти. Ясно. Та йди ти. Я до чого, що там з хором Вірьовки, ну, відспівали, але на цьому ж... Відспівали це, до речі, для цвинтаря. Хоча, ну, вони, до речі, може бути... вони відспівали власну, так би мовити, десь так це воно виглядало, тому що, ви ж розумієте, про що ви співаєте, виходите на сцену... А ще ж було безліч репетицій? Ну, так, це ж не випадково така якась штука, що каже Кошовий, заходьте, давайте тут про Гонтарєва смішна пісня «Горіла хата палала». Ну, є ж межа гумору, нехай собі жартує. А задіювати, це ж на бюджетні гроші утримуються хоровірьовки, треба розуміти. Тут історія така, що якщо... Державний хор. Ну, ми знову кажемо про те, що... Бо «Квартал» – це не державний хор. Ну, дивись, там він може виходити голий на сцену. У мене є розуміння, я все більше і більше переконуюся в тому, що, знаєш, таке прекрасне слово «зрада». На все зрада. Та ну що ж зрада? Ні, мені здається, що тупості більше, ніж зради. От не бач зраду в тому, 30 секунд. де зроблено дурість. Тому що це тупо дурість. От у людини не вистачає мізків. Це не можна називати зрадою хору Вірьовки, легендарного, який реально знайомив, що б там не казали про Шарварщину, з українською піснею, костюмами світ. Не було інших методів. Не було. І те, що вони зробили, це дурість. 30 секунд дурості. 30 секунд дурості, так. А, ти хочеш показати? Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горені час. Співпало як хата горить, горені час, а в Лондоні
Валерія думає на Валерича. До речі, жінка, яку показали в залі першу, їй це не сподобалось. В суді я так оцінюю цю реакцію, можна так сказати, господи, ну що за дурня. Можна її подавати як позитивну, правильно розуміючу жінку. Я не знаю, це не смішно взагалі, ну люди купили квитки. Так ти тут дивишся на реакцію залу. Ну, тобто, що? Ти з цим нічого не зробиш. Ну, я вже засудив. Падіння нравів дуже низьке. З соцмережами, з усім цим. Ні, я про серіал «Свати» навіть не буду питати. Не питай, я їх не дивився, хоча там знаю людей, які дивляться. Це трошки не мій жанр. Я тобі скажу, це не пов'язані речі, до речі, взагалі. От для мене, я не дивився серіали взагалі, поки зараз от волею суддів не став продюсером серіалу, який називається «Доброволець». Чекай, Ні, секундочку. І просто я читав, що Ярош написав, я, до речі, з ним майже згоден. Що от ці свати, вони на підкорку били більше, ніж багато речей, які відбувалися, да? Для, так би мовити, розмивання устоїв держави. Вибач, це смішно звучить, але це очевидно не політична, не вечірня дискусія, це, мабуть, психологи можуть розбирати, що де як вплинуло на психологію людей. Це абсолютно не смішний жарт, я не знаю, чому його хтось називає сатирою. До речі, за означенням сатира це інше. Той, хто це казав, що це сатира, він не знає, що таке сатира. Справа в тому, що співами не скінчилося. Не скінчилося? Ні. А що там було? Сьогодні надибав я ще відео, там, де звернення хору Вірьовки до мешканців південно-східних областей і громадян Росії. Це вони сьогодні? Я не знаю, коли це записано, можливо, це трошки раніше. До речі, я бачив, але мені здалося, що це хтось витягнув десь з якого? З якого року витягнув? А може перед туром якогось 2009 року? Ні. Це до мешканців південно-східних областей на Донбас. А ти сказав Росії. І до громадян Росії, що давайте миритися, що ми тут всі перемішані. Там говорять, а я там... Так то у них репетиції було не 3-4, а 44. Я не знаю, це їм розказували про лінію Зеленої партії, що треба миритися, треба ні війні. Прекрасна фраза, спекулятивна, тому що всі українці проти війни, і вони війну не починали. Як тобі сказати... хай Бородянський вирішує. До речі, Володя Бородянський відреагував абсолютно правильно. Він вибачився перед Гонтаревою, тому що, А от я в мене ввечері тут написано Володимир Бородянський, міністр культури, не тільки культури. Міністр культури, молоді і спорту, не знаю, як він це об'єднав, просто це не закид, мені це не він цікаво. об'єднував, це уряд об'єднав. Дивись, він за на це пішов, я знаю цю людину, я до речі, йому довіряю. Оціниш його на цій посаді? Я скажу чесно, я знаю, на відміну від усіх це також буде не зовсім правильно, я не всіх їх знаю. Я точно знаю, що Бородянський може. Бородянський може робити дивні речі, якщо у нього є бажання, настрій і якась мотивація. І я відчуваю, що він може. Но я тобі кажу, мені реакція його сподобалась. Він правильно вибачився. Я не знаю, що він зробить. Я не думаю, що він по радянському, так сказати, методу вигане тут же все керівництво Вірьовки, яке, по-моєму, саме вже почало писати заяви, там одну за одною, що звільніть нас, бо ми такі-сякі. Но ситуація просто від маленького розуму. Клянусь тобі. Я тобі скажу більше того. Я тут на X-Factor з однією дівчинкою з армії поговорив. У неї каша в голові. У неї просто, я говорю, у вас є політруки, чи хтось займає? Є. Я кажу, я вас не розумію. Я вас не розумію. Я плачу вам гроші як громадянин з податків. Я допомагаю ще як волонтер. Допомагав, не буду зараз зловживати. Останнім часом я, по-моєму, ще коли було караоке, по-моєму. А ти мені розказуєш те, що не повинно бути. Я цього не розумію. А що розказував? Не буду казати, тому що я з цією дівчиною продовжую працювати в X-Factor. То таке. Просто я про те, що хор Вірьовки, який на фронт не їздить, він взагалі, можна сказати, взагалі не при ділах. Є дзвіночок. Добрий вечір. У вас є Добрий вечір. Так. Я вас вітаю. Так. Питатися,
пане Ігоре, що в нас взагалі останнім часом твориться? Тому що ми зараз обговорюємо? Обговорюємо, як то кажуть, не тільки, як то кажуть, ви обговорюєте, а взагалі по всіх ефірах. Як там квартал співав з хором, як там два чуваки на детекторі, як то кажуть, проходять. Такі питання, у нас тепер, що постійно буде кожен день такі от теми, як то кажуть, щоб з реальних проблем, як то кажуть, про них забуваємо, а займаємося шоу. Чи то в нас тепер так постійно буде, тих 5 років, поки при владі оцей, як то кажуть, паяц буде дешевий. Чи... Дивіться, ви не можете, мабуть, це казати, почитайте закон про президента, треба... Понятно, вам нічого не буде, звичайно. Ні, так ми ж про це і говорили з Русланом. Руслан же поставив таке запитання. Роман, я не Руслан, Роман, не страшно. Роман Скрипін, він же поставив це запитання у мене. А що буде? А я йому на що відповів? Що люди, що вміють, те й роблять. От і все. Тому на ваше запитання я кажу, що будуть підніматися теми, в яких вони доки. От це природньо. Це був вибір країни. Я, звісно, дико звиняюсь, дзеркало, не ви, судячи по вашому питанню, не ви, люди повинні повісити. Їм складно говорити поки що на інші теми. Є ще інша історія про те, що ми зараз своїми податками їх вчимо. Їх це, чому навчимо, не знаю, я сумніваюся дуже сильно, тому що ми до цього не йшли своїм життєвим шляхом. Вони зараз учаться. Може, через 2 роки вони будуть модерувати інші теми. Не шоу, а не знаю що. Не дружбу з Росією точно, тому що, по-моєму, вже навіть останні оптимісти серед монобільшості, Романе, зрозуміли, що це безглуздо. Минулий тиждень Білецький мене теж тут переплутав з кимось. Білецький, який Андрій Білецький. Він теж назвав Олександр чи щось таке. То не страшно. А Білецький є ще політик якийсь, вибачте. Так це і є Білецький. Правильно, Андрій, який в Азові був, який політик, який тепер не депутат. Який він тебе національний переплутав корпус. з іншим Білецьким? Ні, у нас все. просто ім'я переплутав, взагалі, діаметрально. Добре, давай, ми відповіли людині? Відповіли, я думаю. У нас є наступний дзвінок. Ти думаєш, що ми якось на своїй хвилі і люди не зрозуміли? Я думаю, що люди якраз багато що розуміють в цій країні. Єдине до них питання, правильно ти зауважив, що ви подивіться в дзеркало, хоча б пояснити коливання від риторики, з якої йшов Порошенко і з якої Зеленський, тобто з відсутністю будь-якої риторики, то вибір всліпу. Розумієш, це як побачення всліпу. Так, було побачення всліпу, при тому, що у попереднього президента були очевидні досягнення, були, як і у будь-якого діючого, тільки до мертвої людини немає претензій, що вона нічого не робить. Тобто були претензії, але вирішили експериментанути. Ми, до речі, не знаємо, чим це закінчиться, аби не закінчилось печально. Так це, можна сказати, було б і якби Порошенка зараз вибрали, скажу тобі чесно. Хоча його політика останні роки була зрозуміла, і мені здається, я себе апологетом. Формула Штайнмаєра, від нього лишилися в спадок цим, ти розумієш? І Мінськ-1, і Мінськ-2 лишилися в спадок цій владі. Коли закінчував свою каденцію Порошенка, ми не говорили про що ми хотімо замиритися. Ми не говорили це. І закон про особливий статус Донбасу ухвалено попередньою Верховною Радою. Він 31 грудня по їхньому плану. Абсолютно точно. У нас є наступний дзвінок. Алло. Почувши мою якусь фразу про Порошенка, мабуть, думаєте, що з ним говорити? Таке. Тебе я просто редактору пишу, що до чого. Так що дзвінок сказали, що є. Нема дзвінка? Є. Я на связи, алло. Вибачте, а то ми думали, що у вас проблеми з телефоном. Давайте, говоріть. У меня такой вопрос к вам. Как вы относитесь к тому, что новая власть в лице «Слуги народа» принимает законы, в которых, это такой славно известный закон о прокуратуре, в котором один из пунктов прописано, что на него не распространяется ни Конституция Украины, ни КЗОТ. Как вы считаете, это правильно? Может ли Верховная Рада нового созыва, скажем так, утверждать такие законы, где одним из пунктов является, что у нас написано, що не розповсюджується Конституція України. КЗОТ не розпространяється на Дивіться, на що не поширюється? Я так розумію, що
Закон про прокуратуру. Та жінка, яка зателефонувала, чи дівчина, вона сказала, що вони прийняли закон про прокуратуру, де є пункти, в яких записано, що дія не підконтрольна Конституції. Ми не можемо це перевірити, я так розумію. Ні, слухай, це просто неможливо. Це просто неможливо, жоден да. закон не може скасувати У Конституцію, вас яка є неправильна вищим законом. інформація. Ви в Там, тих... стосовно КЗОТа, то вона же закон про працю, там це ще тягнеться. Вони ж його не Вони так і не прийняли? Здається, ні. Ми, ведучі, законів про вважаємо, працю. що ви нам поставили неправильне запитання. Ну, поставили таке, яке Некоректно. поставили. Так, або якесь, ну, Або виходить з якоїсь неправильної інформації. перекручена інформація, так. Ну, про дії моновлади там частково сказали, і от я ж кажу, що Мінськ 1 і 2 лишився від того президента. Він же підписував. Дивись, я тобі ще раз скажу. Залишився Мінськ 1 і 2. Від того президента я ніколи не чув про те, що ми будемо миритися з Росією зараз, бо нам надоїла війна. Тому що, по-моєму, і Клімкін, і Порошенко розуміли, що ця історія робиться тільки шляхом створення тиску від країн, які це розуміють і нас підтримують, на агресора, тому що немає іншого шляху в принципі. Ми не можемо перемогти Росію. Ми всі помремо, але ми її не переможемо. І воно того трошки ще не варте, да? Ну, принаймні на 6-му році агресії. От цього я не чув. І ця риторика, мені здається, вона просто риторика абсолютно популістська. І це мене трошки дивує. Ну, я ж тобі кажу, от Богдан Єрьоменко, чи господи, правильно його назвати, да? Значить, вроді досвідчений дипломат. Навіщо грати в цьому в популізмі? Ці ж Макрон і Меркель, вони ж, як тільки це почують, вони дуже потирають руки, тому що ми їм осточортів. Ми їм к чорту не потрібні. Вони там, так як нам Штайнмаєр не потрібен, так їм не потрібні ми. Вони там щось десь сидять, придумують, воно все нереально. І тому або ми за себе стоїмо горою і змушуємо всіх стояти, або ми починаємо ляп сказати, ой, а давайте ми за мир. А що? Типу, замріть, зафіксували, вони за мир. Все. От і все. Я не розумію, як це можна казати. Є якісь, як казав Зеленський, червоні флажки, за які не те, що переходити не можна дією, ну і словесно. Це не є посил для окупованих Росією, Кримом і східних районів про те, що ми готові. Це зрозуміло, по-моєму, всім. А ті, хто не розуміють, ми до них не доступні. Дзвінок з Криму у нас є. Добрий вечір. Алло, добрый вечер. Извините за мою дуже гарную украинскую мову, но вопрос, я на русском обращусь, если можно. Игорь, не хотели бы вы пойти в политику? Ага. Спасибо за вопрос. Дивіться, я не хотів би піти в політику. Мені 57 років, я вже міг туди піти. Ну, ви собі уявляєте, скільки було виборів в парламент, куди ще завгодно. Я не хотів. Мені кричали в деяких містах Кондратюка в мери. Одним з цих міст було Запоріжжя. Я стояв біля мера і біля 2 депутатів, а весь Майдан кричав. Я сказав, люди, ми приїхали співати караоке на Майдані. Мені цим видом діяльності не хочеться займатися. Чому? Ну, а хто цим має займатися? Ну диви... Хвилиночку. Сивоху призначили... Чому я повинен призначили хотіти... радником секретаря СБУ. Він погодився на це. Він на це погодився і він хоче займатися. Якщо до мене звернуться, я відмовлюсь. Я розумію, що тут є... У мене зараз є сумління совісті, да? Останні 5 років. Тому що, вибач, окей, я реалізував своє бажання, що зробити для країни, там, якимись грошима, якими допомагав щоб я почитав твою біографію, скільки ти поробив важливих речей. Це не означає, що повинен займатися політикою. Це окремо від діяльності. В тебе є позиція, чітка громадянська позиція. Дивись, вона багатьом імпонує. Значить, є такий прекрасний вислів про Володю Зеленського. Хороший чоловік – це не професія. Про його як президента. Я не хочу бути невігласом в політиці. Для того, щоб стати мені політиком, мені треба, очевидно, піти шляхом, там, не знаю, яких пару каденцій Верховної Ради, паралельно навчаючись. Я не люблю людей, ті, яких не мають освіти. Вони для мене ноль. Тому що я розумію, що люди без освіти роблять найбільші біди на цій планеті. Їм не вистачає. Я тобі кажу, не в зраді проблема, а в дурості. Просто людина думає, що це може бути. А це елементарно доводиться, що це дурість.
Ну, це ти сам тебе так оцінюєш. Я не Друзі, даремно... це моя позиція. Я на початку програми сказав, що все, що я говорю, це мої думки. Правильно, інших ми від тебе не чекаємо. Просто я почав з прес-марафону, хочу нагадати. Нічого не А бачив. я був, я А чув. як я можу коментувати? А я був і ставив розкажи. питання і чув. А Так яке я тобі питання ставив, до перекажу. речі? Яке я ставив питання? Два. Давай, будь ласка. Одне важливіше – це чому війну юридично не визнано війною. Тому що це знімає питання і формули Штайнмаєра, Мінська і все на світі. Тобто ми кажемо, ось, І що ось, відповів ось ворог. діючий А от президент? нічого не відповів. Каже, ви що, хочете, щоб ми пішли воювати? Ну, Він, в принципі, на жодне питання конкретно не відповів. Всі 14 Дивись, годин. найбільше- Окрім одна теза звучала, про яку ти згадав, що він вважає свою місію – це зупинити війну і щоб в Україні настав мир. Оце от чіткий був артикульований сигнал. Єдиний вартий, очевидно, уваги. він розуміє? Ну, добре, не будемо. Ну, що я Думаю, тобі він розуміє, переказав зараз дуже 14 годин за якісь там за одну хвилину, навіть У менше. мене була до Порошенка і до тієї влади, і до цієї також величезне питання. Я розумію, що політика. Я розумію, що як багато мені пишуть, да, от ви там типу, язиком ляпаєте, а за це не відповідаєте. Я не розумію. Ну, я так навчений в радянській школі. Вибач, я читав про Другу світову війну, яка тоді була Великою Вітчизняною. Я не розумію, як можна, маючи країну сусіда-агресором, не розірвати з нею відносин. Взагалі не маю. Я читав колись статтю десь від дипломата закордонного, вони знову таки можуть бути по-різному поляризованими, який пише, що люди, країни, які розірвали відносини, вони досить нормально, не прекрасно спілкуються через третю сторону. Там, умовно кажучи, да? Ми не могли не розірвати відносини, а ми не розірвали. Якщо б ми сказали, що війна, ми б вимушені були розірвати, в тому числі дипломатичні відносини, ніякі поїзди б нікуди не Та їздили. не треба тобі війни, у тебе анексовано Крим, у тебе забрано інших країн Крим. Війна? Заява, так це була вже причина назвати війну війною, Да. юридично. Бо дивись, моя логіка проста, що є прописаний в Конституції, в законах алгоритм дій влади. Це зібрати РНБО. Президент видає указ, Рада затверджує. І визначають, власне, вводиться воєнний стан, але на певній території. Не обов'язково на всі території України вводити. Якщо хочете, можна. Ну, Порошенко це вів після того, як моряків захопили. Ну, це була логічна історія, але вона була занадто запізніла. Я вважаю, що ми повинні були розірвати з Росією відносини. Так це- Інакше, це і всі ці зрозуміло. запитання дружини Сережі Лещенка і всіх інших, вони були безглуздими. Це всі розуміли. І вже всі би вкурили, вибач за грубе таке слово, от всі, навіть глядачі кварталу. Про те, що взагалі-то розірвані відносини. Ти кажеш, що можеш туди їхати, але ти можеш не повернутися, тому що тебе тут не пустять. Тобто будуть пісочити тебе спитати, що там робив і так Багато далі. медійників виїхали на заробітки якраз туди, тому що у нас з ринком вже проблематика. але Ребята, це- ми просто але це країна, не з війною яка пов'язано. та я вас умоляю, проблематика. Так що тоді словакам всім повіситись? Про який ринок ми говоримо? Так 45 мільйонів. У нас може бути прекрасна вся історія, якщо вона буде. Будемо оптимістами до кінця. А як люди живуть в Фінляндії? Скільки там? Чи в Голландії? 11 мільйонів. Да капець, там взагалі ринка нема. Ні, там якраз є. Та ну. Так. Ну так в вашій же логіці треба виїжджати в Росію, де 140 мільйонів. Ні, ну такий стан ринку. Ну, чекай, Ні, дзвіночок. це такий стан міський. Добрий вечір. Алло. Да, доброго вечора. Так. Доброго. Ставте. Да. Так, питання ставте, будь ласка. Я хочу узнати у Ігоря Кондратюка, яка його взагалі місія на даній політичній арені. Яка моя місія? Я вам скажу, чому я... Ви розумієте, ви дуже поважна людина, ну, це я вас поважаю лічно, і дивлюся за вами як не то, що шоумен, це в кавичках шоумен. Це набагато вище. Але яка ваша іменно політична арена в даній місії? Ви можете, ну... Я вибачте, що перебуваю, я зрозумів ваше запитання. Не політично, я от Романа поправляв, не політична, а громадська, да, позиція моя. Я чому Я почав... би хотів би, щоб ви дійсно теж пішли би в цю команду. Ну, от я повторююсь, можете це називати зрадою якраз, хоча ви можете називати і дурістю, да? А Роман каже, як не ти, то хто? Ну, я не хочу займатися політикою, але я вирішив, що буде абсолютно нечесно не висловлювати свої думки. І клянусь вам, за останні пару років людей, які підходили на вулицях, казали мені спасибі за ваші пости, за ваші думки, було не менше,
ніж тих людей, які колись мені казали спасибі за караоке, за шанс, там, за X-Factor, і за вихованців і так далі. Розумієте? І потім мені ще Дарина, є така Дарина, по-моєму, да, дівчина в «Українській правді», не думаю, що я зараз Дарину кажу якийсь інсайт, я їй дав інтерв'ю в «Українській правді», вона сказала, ви не повірите, майже ніхто не хоче давати інтерв'ю на нагальні суспільні, пов'язані з війною з Росією теми серед шоу-бізнесу. Ну, правильно. Я кажу, дивись, а тому що шоу-бізнес... А як ти хотів? Ну, я хотів. Я просто в березні 2014 року зрозумів, що у мене особисто... Слухай, тобі скільки років? Я їй сказав, що мені так багато років, що у мене трошки більше мізків, ніж у тих, у кого років менше, але є бажання охватити від Сахаліна до... Так ви ж готові випускали на тому X-Factor. Радість моя, я тобі скажу таку історію, що історія про те, що ми працювали і сиділи з росіянами в журі, нам здавалося, може бути. Но, ребята, в березні, коли в тебе згоріла хата, я не про Гонтареву, то ти якось трошки інакше починаєш сприймати необхідність побудови нової. І вона то буде не з соломи, а буде, мабуть, кам'яна, скоріш за все. А якщо буде з дерева, то це буде там мільйон разів пропитане. Нас ударили навіть не щелбаном, а зробили нам такий красивий хук в голову в березні 2014 року. Ну не всі його зрозуміли. От і вся історія. І вона каже, щось якось так і так і так. Я кажу, значить вони підпільно їздять, значить у них нема що сказати. Значить вони просто, у мене була одна співачка прекрасна, ще при програмі «Шанс» сказав, Ігор, я не піду до тебе передачу, якщо чесно, я не можу красиво говорити, давай лучше буду співати. Так це ж нормально. Цікаво, хто. А от я тобі не скажу, тому що... Інтрига. У нас дзвінок є наступний. Добрий вечір. Добрый вечер. Добрий. Добре. Вопрос такого плана. Меня зовут Дмитрий, звоню с США, штат Вашингтон. Значит, политика Порошенко, к сожалению, вынудила меня, мою семью переехать жить в США. Яким чином? Что там? Почему именно? Яким чином? Что значит политика Порошенко? Экономическое состояние страны, взагалі, если так сказать. Но, проживая здесь, я вижу, что большинство людей, которые из-за плохой или же недостаточно хорошей организации политики в Украине, здесь много людей уехало. Но, тем не менее, эти все люди до сих пор поддерживают Петра Алексеевича. Как, Игорь, на ваш взгляд, как вы думаете, почему такое происходит? Я скажу, А в мене питання, ви звідки виїхали? Дніпропетровськ. Я вам скажу свою думку, яка буде відповіді на ваше запитання. Знову ж таки, це моя думка. Справа в тім, що я чув не лише від вас. І, до речі, закордонний округ проголосував, по-моєму, за Порошенка, якщо я не помиляюся. Справа в тім, що, вибачте, Порошенко виступав в Конгресі англійською мовою. Порошенко зробив, і з Клімкіним, їхня зовнішня політика, в принципі, президент у нас за зовнішню політику. Він зробив так, що весь світ узнав, що Росія агресор і ми їй протистоїмо. Судячи по першим крокам нової влади, я не впевнений, що вони зробили б такі ж самі кроки, як робив того часу Порошенко. Його непослідовність я бачу в тому, я сказав 5 хвилин тому, що ми не розірвали повністю відносини з агресором, що для мене взагалі є нереальною штукою, але зате його і поважають. Тому що Порошенко уособлював супротив України. Вибачте, іншого вибору не було, слухай. Він же ж уже, коли війна почалася, він же став президентом. Це теж слід розуміти. Він став президентом в червні, мені здається, а війна почалася, вибачте, в березні у нас забирали Крим. Тому, все одно, його дії люди бачили. Я ж тобі кажу, виступ в Конгресі США, на мій погляд, коштує дорого. Причому там була у нього така якась класна фраза, що давайте об'єднуватись за Україну. Да? Хто так ще виступав? Ющенко, по-моєму, виступав в Конгресі, я не пам'ятаю. Виступав. Після помаранчевої революції. Янукович не виступав, вибачте, був нерукопожатний майже весь свій термін, поки не втік. Тому, а за що було не поважати Порошенка? А економічна складова, вибачте, вона не тільки від Порошенка. Чудес не буває, тут 40% обіцяли. Зростання, бачиш, стежиш. Уже трошки... Дивись, Слухай, дивись, я тобі зараз... Той, хто стежить... Зараз потонеш в компліментах. Чому? Тому що тобі кажу, що ти, дивись, от там у Вакарчука йшов Сергій Притула. Я, до речі, і він говорив, і він, на здоров'я ти за голос. Через Притулу, напевно. Я там сказав таку смішну фразу, мені здавалося, що це прикольно. Якщо прийде Притула, а він був 20-й,
то я стану вести відбір на Євробачення. Ну, я типу думав, що я так змотивую. Дивись, Хоча хай там веде. він просто говорив речі, які притомніші за ті речі, які говорив Вакарчук. Притула є мізки, вибач, ну так, а хіба це секрет, що Притула один з найкращих українських шоуменів, у нього є мізки, він вміє думати по ходу, що батюшки нетривіально, як виявилось, не тільки звуком. Правильно, є він же ж пішов кандидувати, але хитро це зробив. Сказав, що я буду там от 20-й, хоча всі говорили, слухайте, заберіть Вакарчука, він з'являється на ток-шоу, все, це просідання рейтингів, тому що рейтинги були досить високі в «Голосі», там близько 12%. І виходив Притула на сцену на милицях, як не дивно, в день народження нозі поламав. Виходив і всі казали, от мій депутат можливо. Або ти теж говориш абсолютно притомні речі, які зумовлені. Ну, по-перше, я тобі хочу сказати, що я критично до себе відношусь у всіх відношеннях. Я вважаю, що теж нормально. Гарна людина, не професія. Да, нормально, я був би чесним кандидатом, якби я не був, клянусь, таких би ще не було. Питання не в цьому. Він краще говорить, ніж я, Притула. Він молодший. Давайте на нього поставимо. Я не проти. Я, до речі, коли голосував за «Голос», я їм сказав, ребята, якщо Вакарчук вас заведе, то хай відійде. Взагалі він вже так і говорить, якщо ти не знаєш. Так Він у Раді сказав... Я думаю, що вони боялись говорити, і це була його... Нещодавно було інтерв'ю, в тому виданні, якому ти давав. «Українська правда», да. Так, і там, де Вакарчук говорить на питання конкретно, де ваше лідерство? Я всіх запитую, хто з «Голоса», а де Вакарчук? Що він поїхав в Каліфорнію, щоб що? Знову в Стенфорд? Чи куди там? Він зараз поїхав в Каліфорнію? Ну, от їздив нещодавно, так. Ну, до Фукуями. Фукуяму вже привіз, мені здається. Щоб що? Дивись, значить, вони не хотіли... Тобто містер Очевидність привіз містера Очевидність. Вони не хотіли це вербалізувати для того, щоб не відсахнулися від «Голосу» виборці, які все-таки їх трошки провели. Відповідає, каже, моя місія була завести нормальних, там, притомних людей в Раду. Все, молодець, хай йде, хай замість нього йде наступний. Він уже ж був раз. Ти розумієш, що двічі рушниці не Ти розумієш, але він є лідером громадських думок. Він є реальною людиною, на яку після Революції Гідності одна з політичних течій хотіла поставити, просили у мене вийти на нього. Він мені категорично по телефону сказав, я не буду цим займатися. Но зараз в нього також терпець увірвався. От ти мені кажеш, типа, чого ти не йдеш? Може, мене теж через рік увірветься терпець, і я розумію, що я трошки вище рівня я зараз жартів кварталу. Скажу тобі оціночне судження, ясна річ, що слід розуміти, що кожного разу, коли він записував якесь звернення, відеозвернення, люди чекали конкретики, і вони її не чули. В тому то річ. І якраз тут і не плутай стадіон, і не стадіон так стадіон, а не плутай стадіон, виступ гурту з талановитими піснями і лідер громадської думки. Яку громадську думку висловлював? Причому дуже конкретно. Ну, я тобі скажу, ту, що ти зараз кажеш, ідею про те, що нема, тобто, він один з небагатьох лідерів громадської думки, такої конкретно проукраїнської, без питань, да? Хоча, кажуть, виступав там в ту ніч десь в Майамі, в ту ніч... Перед москалями. Да. Значить, а хто в Майамі? Там і українці, до речі, теж до біса. Значить, російськомовних, то немає значення взагалі. Но там замовник був російський, да, і Білан Діма був. То не має значення. Має значення, що... Яка дрібничка. Ні, ну дивись. Ну і Джамалу ж піймали на цьому. Для мене це, дивись, от мене гукали, тобі казав ще тоді, коли ми собі зустрічались в твоєму іншому шоу, да, що мене гукали після анексії Криму, там в Пітер 2 рази, в Москву гукали на ток-шоу. Я сказав, все табу, ребята, відстаньте, ви для мене померли. А там спільнота українців Пітера, приїдьте поспівати з нами караоке. Я говорю, ви голосували за Путін, що з вами співати? Ну, типа, Путін це ж не ми. Я кажу, Путін це ви. Тому що я не бачив маніфестацій в Пітері, типа, руки геть від України. Я кажу, не бачив. Я бачив Шендеровича, я тобі розказував, да? 15 чоловік я, може, і бачив сумарно. І там, да, була хода, і українські прапори, там от, це вже було далеко після того. Я кажу, тому я до вас не поїду. Дико звиняюсь. Просто ви для мене такі ж самі агресори. Не підбивай мене на політику. Я не підбиваю. Слухай, це не моя думка, це думка глядачів. Ти бачиш, я тобі скажу ще раз, ще таку річ. Я не кращий, ніж Слава Вакарчук, політик, тому що в політиці ж треба гнути лінію. В політиці треба бути майстром інтриг політичних
які приносять правильний зиск. Та ні. Той, хто думає, що політика це прийшов добрий хлопчик Ігор Кондратюк чи хтось іще і зробив все хорошо, це фігня. І це брехня, це наїв, такий, як був у казочках про Івасика Телесика. Я це розумію. Yes. Але я розумію, що треба громадянам, і тому я, власне кажучи, і став таким виказувати свої думки, їм треба на когось орієнтуватися. Ну, спасибі тим, хто любить те, що я Ти знаєш, що пишу. таке хронометраж? І я мушу вже завершити програму, тому А ще я що тобі хочу сказати, що знову вийти. ми з тобою під час футболу зустрілися. Ігор Кондратюк, шоумен, в цьому нічого поганого немає, телеведучий, людина досвідчена із компетенціями, це вже моє оціночне судження, був сьогодні в Prime Скрипін, програму, яку ви дивитеся на телеканалі ЕТР щочетверга, так само можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін ВІ та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора. До побачення.